Нещодавно перейшовши з іншого підрозділу, де служив від початку повномасштабного вторгнення, доєднався до культурного десанту Віталій Кириченко із псевдо «Музикант», соліст гурту 482. Я людина нова в цьому підрозділі, я лише тиждень, але я ще розбираюся в цьому. Але я бачу такий зміст, і я хочу відзначити просто те, що хлопці, всі бійці культурного десанту, вони розуміють, ну, що це не просто розвага, а це така важлива частина нашої боротьби, нашої служби. Переважно виступи організовують для військових, втім іноді грають і для цивільних у прифронтових містечках Донеччини. Перед військовими виступати більш відповідально, тому що я ще раз кажу, що люди на війні бачать багато жахливих речей, і це робить їхній емоційний стан досить твердим, черствим, можна так назвати. І через це, щоб пробити цю скоринку, потрібно дуже постаратися. З цивільними людьми, просто з цивільними, я і до війни працював багато, і то не було проблемою. До військових треба свій підхід, звичайно. В серцях адреналін, крізь полум'я я йди, тримай стрій, побратим. Це наш з тобою дім, за кожного повсім, побратим. Зокрема, так організовують заходи морально-психологічного забезпечення для бійців, які воюють на передовій, говорить Валерій Дзех, керівник Донецького напрямку культурного десанту. І наша задача максимально хлопцям допомогти знайти інструменти для подолання якихось стресових ситуацій, подолання своїх поганих настроїв, попередити ПТСР стани і тощо. Учасники проєкту «Культурний десант» – військовослужбовці 59-ї окремої бригади. Від початку повномасштабного вторгнення кожен з них брав участь в обороні України на Київщині, Харківщині, Миколаївщині, Херсонському або Запорізькому напрямках. Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Донеччина.